Незабаром перше в області буде доступна ангіографія судин головного мозку, щоб дати можливість медикам працювати в гарних умовах, забезпечити їх передовим оснащенням, аби вони могли працювати ще ефективніше. Використовуючи досягнення сучасних технологій, завершили реконструкцію корпусу закладу, закупили потужне обладнання. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білацький. Введення в експлуатацію і запуск роботи обласного центру нейрохірургії і неврології буде потужним кроком для нашого краю. На шляху до якісних високотехнологічних і висококваліфікованих медичних послуг зазначив перший заступник голови ОДА.